Гравець, якому платять 500 тисяч фунтів на день, відмовляється виходити на поле. Кріштіану Роналдо оголосив страйк у Саудівській Аравії, і це може перевернути всю лігу з ніг на голову. Що сталося і чим це закінчиться, розбираємось. Що не день, то новини від Кріштіану, але цього разу не черговий рекорд з кількості забитих пенальті або оновлений відлік до 1000 голів, а щось серйозніше – на грані істерики. 41-річний португалець влаштував бойкот власного клубу, причому зробив це напередодні свого ж дня народження. 3 лютого Роналду не потрапив до заявки Аль-Насра на матч з Аль-Ріядом. Спочатку офіційно говорили про травму, але журналіст Фабріціо Романо швидко підтвердив – жодних фізичних проблем у Кріштіану немає. Це протест. Далі більше. 7 лютого матч з діючим чемпіоном Аль-Іттіхадом. Один із найважливіших у сезоні. Роналдо тренувався з командою цілий тиждень. Аль-Наср розраховував, що він зіграє. Але ні, Кріштіану знову не вийшов. І ось цікаво. Без Роналду Аль-Наср здобув 2 перемоги поспіль. 1-0 над Аль-Ріядом, гол Мане, та 2-0 над Аль-Іттіхадом, голи Мане і Анджело Габріеля. Команда піднялась на друге місце в турнірній таблиці та відстає лише на 1 очко від лідера Аль-Хіляля, хоча зовсім недавно відставання складало аж 7 очок. Тепер до головного. Суть конфлікту насправді глибша, ніж просто примхи зірки. Усі 4 топ-клуби Саудівської ліги – Аль-Наср, Аль-Хіляль, Аль-Іттіхад та Аль-Ахлі – належать одному й тому самому фонду – публічному інвестиційному фонду Саудівської Аравії, скорочено ПІФ, який контролює 75% кожного з клубів. І ось тут починається проблема. В останній день зимового трансферного вікна Карім Бензема, колишній партнер Роналду по Реалу, перейшов з Аль-Іттіхад до Аль-Хіляль, прямого конкурента Аль-Насра в чемпіонській гонці. Тобто ПІФ, який володіє обома клубами, фактично посилив головного суперника команди Роналду. І Бензема вже відповів на довіру. Хет-трик у дебютному матчі за Аль-Хіляль. 6-0 проти Аль-Ахдуд. Для загального розуміння сумарна трансферна вартість гравців цього Аль-Ахдуду лише 13,5 мільйонів, тобто середня вартість гравця близько 500 тисяч. І таких клубів рівно половина ліги, тобто половина чемпіонату – це рівень ЛНЗ, Кривбаса чи Карпат. І ось цим Аль-Ахдудам 4-5 саудівських топ-клубів клепають повну торбу голів щотижня, а їхні бомбардири б'ють численні рекорди. Але повертаємось до трансферних війн. Роналду вважає, що все нечесно. Він переконаний, що ПІФ надає преференції Аль-Хілялю, а Аль-Наср залишається в тіні. Тренер Аль-Насра Жорже Жезуш, в якому в Аль-Іттіхаді все подобалось, тут теж заспівав схожу пісню. І ще місяць тому натякнув – наш клуб не має такої політичної сили, як Аль-Хіляль. Але давайте будемо чесними хоч ми і подивимось на цифри. Аль-Наср витратив на трансфери більше, ніж Аль-Іттіхад і більше, ніж Аль-Ахлі. Так, Аль-Хіляль витратив ще більше, ніж всі ці 3 клуби. Але, по-перше, з топових гравців вільним агентом він взяв лише Бензема, а по-друге, за ці 3 роки чемпіонат все одно двічі виграв Аль-Іттіхад, а Аль-Ахлі встиг виграти Азійську лігу чемпіонів. Тож чи можна говорити, що Аль-Наср ігнорують? Ой, навряд чи. Мане, Фелікс, Коман, Брозович, Ініго Мартінес, Сімакан – це хіба не якісні гравці? Проблема Аль-Насра не у відсутності зірок, а в тому, що деякі трансфери не спрацювали. Дюран, куплений за 70 мільйонів, пішов через півроку. Отавіо за 60 мільйонів розчарував і перейшов до Аль-Катсії. Веслі взагалі відправлений в оренду в Реал Сосєдад. А можлива проблема в самому Роналду? В тому, що він женеться за 1000 голів, а думає про трансфери у вільний від накручування статистики час. Щодо трансферу Бензема, то Ліга стверджує, що перехід Бензема до Аль-Хілялю фінансував приватний інвестор, а не ПІФ напряму. Аль-Наср теж міг знайти такого інвестора, ніхто не забороняв цього, але клуб цією нагодою не скористався. Саудівська проліга не мовчить. 6 лютого вони випустили офіційну заяву, яка фактично поставила Роналду на місце. Саудівська проліга побудована на простому принципі. Кожен клуб працює незалежно, за однаковими правилами. Жоден гравець, яким би значущим він не був, не визначає рішення за межами свого клубу. Тобто чітке повідомлення – ти Кріштіану Роналду, але ти не більший за лігу. А от фанати – інша історія. На матчі з Аль-Іттіхадом болівальники Аль-Насра на 7-й хвилині підняли жовті таблички з ім'ям Роналду та його сімкою. Підтримка гравця
з боку трибун досі залишаються на високому рівні. Коментатори ж розділились. Колишній гравець англійської прем'єр-ліги, футболіст Ліверпуля Данні Мерфі, висловився різко. Може, Роналду віддасть частину своїх заробітків клубу, щоб той купив нових гравців? Ніколи не чув нічого настільки безглуздого, егоїстична нісенітниця. Насправді, далеко не вперше в кар'єрі Роналду опускається до наративу, який полягає в тому, що Роналду не вистачає в команді якісних партнерів або обслуги для його голів, рекордів та трофеїв. У 2016 році, ще граючи за Реал, після поразки від Атлетіко в чемпіонаті 0-1, він шокував всю Іспанію. Якщо б уся команда була на моєму рівні, то Реал був би лідером. Усі журналісти задають мені ідіотські запитання. Тут в Іспанії хочуть сказати, що я лайно, але цифри і статистика не брешуть. Не хочу критикувати інших гравців з нашої команди, та нам потрібно більше таких, як Бензема чи Марсело. Не скажу, що решта погані футболісти. Хесе, Лукас Васкес, Ковачич є на доброму рівні, однак для титулів потрібні найкращі. Але хто потрібен Роналду зараз? Команда має у складі переможців Ліги Чемпіонів Мане та Комана та чемпіонів Італії, Іспанії, Брозовича і Мартінеса. Переманити до Азії Ямаля чи Мбапе навряд це комусь цікаво. Що ж далі? Контракт Роналду з Аль-Насером діє до літа 27 року. Зарплата приблизно 200 мільйонів на рік, тобто 500 тисяч на день. А в контракті прописана клаусула 50 мільйонів, які можна активувати влітку 26 року. Тож варіантів може бути, наприклад, 4. Перший. Роналду повертається і грає далі. Найімовірніший сценарій у короткостроковій перспективі. Попереду чемпіонат світу в США, Канаді та Мексиці. Роналду не може дозволити собі сидіти без ігрової практики, адже він мріє і про 1000 голів, і про тріумф на чемпіонаті світу, на якому португальці і без нього будуть одними з фаворитів. Варіант другий. Хтось збожеволіє і активує клаусулу 50 мільйонів євро за 41-річного футболіста. Букмекери називають фаворитами клуби МЛС. Можливість воз'єднатися з Месі в одній лізі була б маркетинговою бомбою, але хтось з власників клубів має щиро повірити в побудову команди навколо Роналду, враховуючи його апетити та його одіозні вчинки. Також обговорюється повернення до рідного Спортінга в Португалії. Романтична, але мало реалістична опція з фінансової точки зору. Варіант третій. Аль-Насер іде на поступки. Клуб може спробувати посилитися влітку, щоб задовольнити амбіції Роналду. Вже зараз ходять чутки про інтерес до різних гравців, але очевидно, що стрибнути вище голови Аль-Насер тут навряд вдасться. Ніхто зі списку топ-50 претендентів на золотий м'яч в Азію точно не поїде. Варіант четвертий. Конфлікт затягується. Якщо Роналду продовжить бойкот, клуб може зайняти жорстку позицію. Контрактно він зобов'язаний грати, і затяжний страйк може мати юридичні наслідки. Заробляти 500 тисяч євро в день, не виходячи на поле – це занадто велика розкіш навіть для шейхів. Власне, тут і криється головна проблема. 50 мільйонів євро за 41-річного гравця із зарплатою в 200 мільйонів на рік – це космічна сума. Схоже, за це готовий заплатити лише божевільний фанат португальця, на кшталт блогера iShowSpeed чи журналіста Пірса Моргана, але в них, очевидно, немає таких грошей. Кріштіано Роналдо – це людина, яка ніколи не погоджується на другі ролі. Навіть у 41 рік, навіть із контрактом мрії, навіть у лізі, яку він сам допомагає розкручувати. Він хоче грати за найсильніші команди з найкращими гравцями, він звик до цього, адже такими в свій час були Манчестер, Реал та Ювентус. Але чи готовий він до нових викликів, про які колись сам говорив? Схоже, що ні, бо виклик – це не перемагати за найсильнішу команду турніру, яка здатна виграти Лігу Чемпіонів чи національний чемпіонат і без тебе. Виклик – це прийти в команду, яка нічого подібного раніше не робила, і започаткувати її переможну історію. Пишіть в коментарях, на чиєму ви боці – Роналду чи Саудівської ліги, та як будуть розвиватись події на вашу думку. Підписуйтесь на канал та допомагайте розвивати український YouTube. Всім миру та тепла!